Українського холоду. Українці, то й назве славного народу. Україна, то край славне, аж почоле моле. Україна, талант пишний, і степи, і голи, і як мені Україну щиро кохати. Мене ненька по-вкраїнськи вчила розмовляти. Як мені Україну щиро любити, мене вчила по-вкраїнськи Господа молити. За свій рідний край і навіть я